Особливо радісних облич музейників під час святочної академії сторінкам історії поклін у Тернопільській обласній філармонії ми не помітили, хоч були і привітання, і концерт, і грамоти працівникам. Чи не основна проблема – фінансування. Через неприйнятий обласний бюджет воно відбувається щомісяця за формулою 1/12 від минулого року. Цих грошей, каже директор краєзнавчого музею, вистачає якраз на зарплатню без затримок та на оплату комунальних послуг. Зрештою, зізнається Степан Костюк, і в попередні роки особливо не розкошували. Поповнювали фонди лише подарованим. Коли востаннє музей купував експонати, не пригадує. Повірте, не лукавлю, але не пам'ятаю, тому що за останніх років 10-15 держава фінансування закупівлі експонатів не проводила. У фондах Тернопільського обласного краєзнавчого музею 184 тисячі експонатів. І стародруки, і живописи, і скульптури, і костюми, і документи – все потребує належних умов зберігання і реставрації. Формула «час – це гроші» працює проти них, бо що довше нема грошей, то тим швидше безцінне перетворюється на порох. Для того, щоб тільки реставрувати, скажімо, кілька десятків ікон, які знаходяться на сувоях в полотні, треба десятки тисяч іновалюти, тому що реставраційна робота дуже дорога. І зараз, аби запросити фахівця чи відправити свої роботи в лабораторію до Львова, в Київ, потрібно відповідні суми для того, щоб створити температурний режим, бо коли розкручуємо ці ікони, обсипається левказ і ікона пошкоджується. Культура потребує значних грошей, визнає обласна влада та пояснює, що не лише на культуру грошей бракує, бо Тернопільщина – область дотаційна. Ми маємо власних надходжень всього 22%, а остальне ми просимо центральних органів влади. І, звичайно, сьогодні без допомоги, без меценатів, без об'єднання влади і бізнесу, і громадськості, якщо хочете, і більше, скажу, вирішити ці питання було б неможливо. Як приклад такої співпраці Валентин Хоптян наводить облаштування і відкриття зали Пінзеля у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Це, каже, поки найбільш значимий захід Року культури, яким 2013-й визначили на Тернопільщині. А ще обіцяє краєзнавчому музею, що вже цього року тут замінять вікна і встановлять нове опалення, аби в цьому музеї, як і в інших закладах культури Тернопільщини, стало тепло. Директор музею, це я вже сьогодні вдруге тут, він мені розповів, що зимою тут буває і 6 градусів, і 12 градусів температура. Людям, звичайно, тут неуютно, працювати важко. Якщо так відверто говорити, 90% закладів культури взагалі не опалюється в область. Тому ми поставили вже в цьому році кожному закладу культури тепло. І поступово починаємо робити ремонт, євроремонт, приводити в порядок. Музейники ж, працюючи для майбутнього, на долю не нарікають і сподіваються на краще. Ми хоча дякуємо за те, що нас розуміють морально, а все решта облаштується. У нас є потужний науковий потенціал, який може забезпечувати наукову базу. У нас є артефакти, які можуть забезпечувати підтвердження тої чи іншої теми. Тобто ми можемо працювати на перспективу, а не втрачаючи оптимізму, все ж таки віримо, що державний музей колись стане правдиво державним і фінансування забезпечене буде.